Самбісти Дніпропетровщини – серед найкращих у світі. Героями молодіжного чемпіонату світу у Греції стали четверо спортсменів області. Золоту медаль завоювала юна, але вже досвідчена Софія Бординських. Срібло в активі 20-річного Михайла Шаповалова. А Маргарита Бєлкова і Валерія Захаревич здобули бронзу. Із переможцями та призерами світової першості поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 18-річна дніпрянка Софія Бординських із гордістю тримає золоту медаль молодіжного чемпіонату світу з самбо. Дівчина ледь стримує емоції. Коли виграєш, в такій ейфорії знаходишся, просто навіть не передати словами. Це просто... Потім вже до тебе доходить, ти чемпіонка міра, там щось виграв. Це дуже приємно осознавати, коли тебе підтримують, пишуть приємні речі. Ну, це класно. На турнірі у Греції Софія у вазі до 59 кілограмів перемогла суперниць із Молдови, Казахстану і Азербайджану. А вирішальний поєдинок, розповідає самбістка, провела з росіянкою. Встреча була дуже тяжела, я проігрувала і до оставалось 30 секунд до конца. Я бросила на 4 балла и довольна была. И потом как камень с души. І я більш впевнена стала далі боротися. На змаганнях нашу спортсменку гаряче підтримувала вся українська команда. Але найвіданіша вболівальниця на будь-якому турнірі – мати Софії Галина. Жінка каже, від хвилювання ледь тримала себе у руках. Їхали тільки за золото, тому що тренера, сім'я вся переживає, друзі. Волнення було, звісно, колосальне. Емоції здержати невозможно. Я думала, я прыгну вище любого спортсмена, який висоту прыгає. А ось так здобув свою срібну медаль 20-річний Михайло Шаповалов. У півфіналі самбіст з Дніпра розгромив азербайджанця. Каже, підійшов до світової першості у найкращій спортивній формі. Що там 3-0 виграв азербайджанця. Це вже другий раз з ним борюся. Боролся на Європі, на Кіпрі з ним. Виграв тоді зі счетом 7-0. Тут йому посложніше було. І Софію Бординських, і Михайла Шаповалова тренує відомий наставник із самбо і дзюдо Анатолій Пирог. І боротьба. Швидше. За свою тренерську кар'єру заслужений наставник виховав 20 майстрів спорту міжнародного класу. І на кожному змаганні коуч радіє успіху своїх підопічних. Софія боролася, можна сказати, 4 зустрічі. Всі зустрічі були такі на характер. От, проявила в черговий раз свої бойцовські качества. Михайло, я ще раз повторююсь, тоді дуже перспективний. В цьому році розкрив себе, розкрив як майстер, тепер як уже міжнародник. Будемо працювати. 22 жовтня обидва дніпровські спортсмени у складі національної збірної вирушать на тренувальний збір. А вже за 2 тижні Софія Бординських поїде на молодіжний чемпіонат Європи з дзюдо. Водночас Михайло Шаповалов почне готуватися до Кубку України. Він пройде навесні наступного року. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОБНюз, телеканал «Відкритий».